Цієї ночі через зливий шквальний вітер без світла лишилися майже 200 населених пунктів у західних і центральних областях. Серед них є Київська, Житомирська та Львівська. На Львівщині зливи затопили будинки, на дорогах сходять сталеві потоки. Через суви ґрунту майже 2 години була перекрита траса Київ-Чоп біля села Коростів. У Старосамбірському районі вода вийшла з берегів річок, сягнувши критичної позначки. Там підтоплено 20 житлових будинків і понад 200 присадибних ділянок. Через нагоду цієї ночі надзвичайникам довелося евакуювати з власних помешкань 52 людини. Зараз ситуація стабілізується, рівні річки наразі стабілізувалися, місцями навіть йде частковий спад. Прогноз гідрометцентру, на жаль, невтішний. Протягом сьогоднішньої доби ми знову маємо штормове попередження. Гідрометцентр попереджає про підйом рівня води вже нижче по течії.